Це Вадим. Він родом з Кропивницького. Зараз боронить батьківщину в складі Збройних сил України. В Миколаїв приїхав, аби перепрошити дрони. Застав війну я вдома в Києві, на зйомній квартирі, яку зняв десь за 3 дні до 24 лютого. Що лишився так. Я навіть прокинувся зранку, не знав, що якась почалася. Мені тато зателефонував, каже, я зараз за тобою заїду. Думаю, ну, нормально, на роботу відвезе. Я потім пішов 24-го до Солом'янського військомату, подивився на ту чергу, подумав, вже ну, в баню, 3 квартали я не буду чекати, стояти. І поїхав собі додому наступного дня, додому до Кропивницького. Прийшов військомат, там взяли всі документи, все, пройшов медкомісію, наступного дня вже відправили мене в Одесу. З Одеси вже от попався в 1-ту бригаду. Взагалі наша робота – це піхота. Ми маємо копати окопи, там захищати, зачищати населені пункти. Одного разу у нас було 280 приходів за годину приблизно. Тобто на добу десь, блін, ну, 1000-2-3 снарядів ми отримали. Нічого, всі нормальні, всі живі. Початком виконання якогось завдання ми проводимо аеророзвідку за допомогою дронів, які здебільшого нам надають волонтери. Без дронів зараз як без очей. Була у нас операція десь, може, місяця півтора тому. Треба було зачистити, взяти один населений пункт. Ми зібралися, компанія з 50 чоловік. Відправилися за річку, кілометрів ну, 6-7. Йшли пішки з всім вантажем. Переправлялися на лодки під шквальним вогнем противника. Я не знаю, скільки там було випущено на нас снарядів, але дуже багато. Добре, що всі живі залишилися, всі переплили річку. І десь дня 2-3 брали село. Коли ми заходили в те село, то мені здалося так, що вони настільки швидко звалювали звідти, що Усейн Болт на їхньому рівні – це просто якесь дно. Ну, один з найбільших наших трофеїв – це приціл значним баченням. Тобто вночі ти як бачиш орка, як у себе на ладоні. Взагалі ми після цієї операції відігнали в нашому напрямку цих вонючих орків ну, кілометрів на 7-10. Терпіння та віри в Збройні Сили України. Перемога буде за нами.